Андрій Токарь – художник, боєць АТО та у минулому правоохоронець. Його техніка незвична, але цікава. Усі картини ніби виходять за рамки полотна. До них можна доторкнутися та дивитися не тільки очима, а й пальцями. Андрій каже, що така техніка дозволяє насолоджуватись його мистецтвом і людям, які не мають можливості бачити. Я на холсті там, або там, на якомусь матеріалі, я целлюлозою роблю рельєф. И потом его раскрашиваю. Сложно в плане того, что приходится ждать, пока оно все высохнет. И в зависимости от того, чем больше слой, тем дольше высыхает. Есть там нюансы, сушка, там уменьшение объема непрогнозируемое. То есть, ну, такие вот непростая, скажем так. Ще з дитинства Андрій ріс у творчому просторі. Багато хто з його родини були творцями, писали картини та прививали любов до художнього мистецтва й маленькому Андрію. Йому подобалось малювати та творити, відвідувати різні виставки та галереї. Дідусь мій був хороший, працював в акварелі. Там тітя, там вторая тітя. Тобто я рос в красках, там каких-то там таких холстах. Все це було цікаво, я любив виставки, там таке, нравилось мені. Але митець вибрав для себе інший шлях та вирішив стати правоохоронцем, а картини стали для нього хобі. Після початку війни на Сході він вирішив піти обороняти країну. Після року війни я вже почав більш так цільнаправленно, може бути, в цьому плані працювати. Вже почав робити виставки там перші свої. Після повернення з війни Андрію було морально тяжко. Він багато чого бачив на передовій, і цей тягар не давав йому спокійно жити. Але саме творчість допомогла Андрію вийти з цього стану. Перше время мені було, ну, скажімо так, може бути, якийсь стрес. Тяжело було вернутися оттуда морально, емоціонально. І я какие-то свои такие негоразды какие-то топил в красках. То есть краски помогали мне. Вся эта лепка, все это помогало мне. Художник розповідає, що на багато з його картин війна мала свій вплив. Але, як каже Андрій, потрібно розуміти, що війна була завжди. Та він намагається донести до людей свої сенси. Є ці картини, які у мене такі більше к війні такі ближче. Тобто таке неке дослідження тої частини нашої життя, яка називається війною. Оскільки людство, воно воювало завжди. Вот. И этот феномен я пытаюсь через картины исследовать и донести обществу. Найулюбленіша картина Андрія на цій виставці – це картина під назвою «Гібридний бій». Художник розповів нам про неї. Гібридний бой. Почему гібридний? Потому что идет игра, мы видим. То есть играют два солдата, два рыцаря, играют в бадминтон. Но по отражению мы понимаем, что идет смертельный бой. То есть вот так и сейчас у нас происходит такая гибридная война, то есть мы ее не видим, вот, но тем не менее гибнут солдаты, гибнут мирные жители. Анна Радкевська, Олександр Наумов, новини 9 каналу.